Конституційний суд почав розгляд справи щодо того, чи відповідає основному закону постанова кримського парламенту про проведення референдуму. Напередодні ввечері служителі Феміди слухали суддів-доповідачів. Справу розглядають за поданням виконувача обов'язків президента України, голови Верховної Ради України Олександра Турчинова та уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Валерії Лутковської. Це була відкрита частина засідання, після якої судді пішли на закриту, аби додатково ознайомитися з поданнями, аргументами і позивачів, матеріалами справи та всіма експертними висновками цих справах. Враховуючи нагальність питання, омбудсмен сподівається, що суд винесе рішення максимально швидко. Валерія Лутковська каже, якщо суд визнає неконституційність дій кримського парламенту щодо призначення референдуму про визначення території України, це матиме кардинальний вплив на перебіг подій. В практичній площині там далі виникає величезне поле для можливостей в частині політичного тиску, впливу і так далі, політичного застосування. З моєї точки зору, це буде означати відновлення права кожного вирішувати питання щодо території України, тому що за Конституцією України це питання, яке має бути винесено виключно на всеукраїнський референдум. Відповідно, це є правом кожного, в тому числі і нас з вами, вирішувати питання щодо території України.